Але ти ж не слухаєш нас на вулицю? Аніна, подожди, що ти за дівчина? Не ведаю, я ще її не бачила в школі. Я так само її не бачила. Може, запитаємо її? Привітання. Привіт. Дівчина, а як ти лічиш? Правильно казати, а це сумлівання чи отоясамлювання? Певно. Може ще раз запитати? Запитай. А те осамлювання чи а те осамлювання? А я все ще не розумію, чого ви від мене хочете. Шпилить, это шпилька волосы заправлять? Нет, знаешь, я пыталась девочке сделать гульку, но в итоге оказалось, что я просто зубрила, и она меня в этом упрекала. Как интересно. Приезжай. Приеду. О, смотри, а вот это мои друзья. Привет, Таня.